Про гуманність людей судять за їх відношенням до дітей, літніх людей та інвалідів. Проте усі слова та учні заяви чиновників втрачають зміст, коли люди з обмеженими можливостями виходять за межі свого дому чи намагаються знайти роботу. Ніби й більше є пантусів, та не всі вони практичні. І вакансії, хоча є, але за оплатою та умовами праці, людям з інвалідністю не підходять. Тут українцям варто повчитись в інших країн. Як відбувається в Євросоюзі? Людина отримала інвалідність. Зразу, ну, сталися певні проблеми, людина отримала обмеження в здоров'ї. Зразу ж з людини починають працювати після лікарів психологи, які піднімають дух людини. Бо ми розуміємо, що людина дійсно падає від того, що ти маєш певні обмеження. Важко це психологічно сприйняти. Попрацювали психологи, підняли людини дух. Далі працюють представники відповідних установ, які, перше, виявляють здібності людини. І лише тоді навчання, а далі – гідне місце роботи. В Україні працевлаштуванню інвалідів всіляко сприяють центри зайнятості. У першому півріччі поточного року усі центри зайнятості Тернопільської області перейшли на роботу за новою, сучасною, єдиною технологією надання соціальних послуг центрами зайнятості України. Новації стосуються того, що обслуговування клієнтів тепер проводиться незалежно від реєстрації місця їхнього проживання. Значною допомогою людям, яким важко конкурувати на ринку праці через обмежені можливості, стануть особисті консультанти, спеціалісти з працевлаштуванням. Вони допомагатимуть навіть тоді, коли людина отримає роботу. Необхідна інформація, цікаві семінари, фахівці намагаються допомогти людям з обмеженими можливостями повірити в себе та знайти роботу. Роботодавців закликають йти на зустріч. Цифри підтверджують, спільними зусиллями усе можливо. Більше третини тих, хто звернувся цьогоріч до центрів зайнятості на Тернопільщині, отримали роботу. З початку року в нашу службу звернулося більше тисячі таких осіб. 97 з них пройшли професійне навчання, 46 брали участь в громадських оплачуваних роботах. І нам вдалося працевлаштувати цього року 375 осіб.